Добрий вечір. Ток-шоу «Ми» на каналі «Кіровоград». Мене звати Дмитро Кобець. Дослідження стану здоров'я школярів за останні роки показали, що на першому місці в структурі захворюваності дітей виступає патологія органів зору. Найчастіше прогресує короткозорість. На думку вчених, короткозорість починає формуватися в шкільному віці та дедалі прогресує. Науковці відзначають, якщо до 3-4 класу кількість дітей з вадами зору складає 15-17%, то до закінчення школи вже 25%. Сьогодні говоримо про тотальне, інколи і так вважають, погіршення зору у кіровоградських дітей. Коридори 5-го поверху Кіровоградської міської дитячої поліклініки, а саме тут проводять прийом лікарі-офтальмологи, ніколи не бувають порожніми. Діти різного віку із вродженими та здобутими вадами зору йдуть сюди щодня з надією, якщо не наповне, то хоча б на часткове одужання. Восьмикласниця Дарина – колишня вихованка спеціального дошкільного закладу. Два рази на рік дівчина відвідує кабінет охорони зору. Тут проводять спеціальні тренувальні вправи для очей. На стюблишках. Є заняття на стюблишках по Дашевському, по Кавалі. Займаються вони ОСУ, у нас нові апарати, стимулятор КЕМ, стимулятор сітчатки. На комп'ютерах програмка у нас є. От, дітки теж з косоглазієм, по амбліопії займаються. Ефективно, звісно. Перед початком занять дітям обов'язково перевіряють зір, а потім півгодини на день протягом 10 днів тренують очі. Після цього частина дітей дивиться на світ із 100% відмінним зором. У мене улучшається зріння процентів на 10, періодично. Інший бік медалі. Зір може погіршитись і у цілком здорової дитини. Тут же не останню роль відіграють стреси і сучасні технології. Мобільні телефони, електронні книжки та дошки, інші гаджети при всій своїй корисності на шляху інформатизації при постійному використанні стають потенційними ворогами. Отже, про погіршення зору, чи не давайте говорити позитивно про те, як зберегти зір у дітей. Тобто ця група є найвразливішою, і про неї будемо поговорити сьогодні переважно. Ми говоримо із нашими учасниками. Олена Станіславівна Лабжинська, лікар-офтальмолог Кіровоградської міської дитячої поліклініки. Добрий вечір. Лілія Юрівна Сорока, завідувач спеціального дошкільного навчального закладу номер 46 для дітей з вродженими вадами зору. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Наталія Олександрівна Северінчук, тифлопедагог Кіровоградської школи-інтернату, працює із дітьми спеціальних класів. Добрий вечір. І Тетяна Володимирівна Алябєва, тифлопедагог спеціального навчального закладу номер 46. Добрий вечір. На гостьовому секторі у нас і педагоги, і вихователі, педагоги середньої школи, вихователі дошкільної школи, навчальних закладів, так? І батьки. Їм теж обов'язково сьогодні дамо слово. Давайте ось із чого почнемо. Ми готувалися і знайшли прізвище в інтернеті такого британського офтальмолога Девіда Аламбі. Так ось він стверджує, що кількість молодих пацієнтів з короткозорістю почала зростати з 97-го року. А це саме той час, коли на ринок почали випускати смартфони, ось ці телефони всі. Зараз кількість хворих на короткозорість збільшилась на 35%. Можна пов'язувати причини зростання короткозорості у дітей саме з цими гаджетами? Ну, в якійсь степені, да, я согласна з цими цифрами, тому що до появления комп'ютерів, електронних книжок, мобільних телефонів, количество дітей з пониженою остротою зрения, тобто з близорукостю, було значительно менше. Вот. Сейчас, скажем так, заполненность приемов очень большая, процентов на 30-40 – это действительно детки с близорукостью. С близорукостью, со спазмами и аккомодациями – это ложная близорукость, которая имеет свое обратное развитие, может дать восстановление зрения, поэтому мы стремимся вернуть таким детям остроту зрения, работая в ортопедических кабинетах, на аппаратах, на компьютерных программах.
А причини, вони відрізняються від тих? Тут, скажімо, на 30% зросла кількість дітей, які скаржаться на короткозорість. Раніше говорили, з'ясовували причини розвитку короткозорості у дітей там, у 80-х роках і от сьогодні? Безусловно. Близорукость була завжди і в 80-х, і в 60-х, і в 50-х. Просто, ну, скажімо так, діагностика зараз більш сучасна апаратура. Ну і плюс... Вот появление этих, скажем так, компьютеров, мобильных телефонов, гаджетов, то есть повысило количество близорукости. Одной из причин, самой главной причиной появления близорукости – это зрительные перегрузки. Вот вам и работа за компьютером, работа на мобильных, игры на мобильных телефонах, на планшетах – естественно, ведут к снижению остроты зрения. Когда их не было, зрительная нагрузка была намного меньше. Это были одни телевизоры, скажем так, в основном. Дети больше играли на улице, меньше сидели перед экранами телевизоров. Сейчас телевизоры, компьютеры, все это увеличилось количество, скажем так, провоцирующих факторов. Ну, я скажу, что раньше больше читали. Можливо, это тоже служило причиной розвитку короткозорости у детей? В какой-то степени, да, но я не думаю, что не такое большое количество детей любило читать. Ну, процентов, наверное, 20-30, не больше, я так думаю. Лілія, ну, це моє мнення. Гаджети. Головна проблема сьогодні для батьків, якщо вони переживають за те, яким буде зір у їхньої дитини? Ну, якщо батьки переживають про те, яким буде зір у їхньої дитини, то вони повинні регламентувати спілкування дітей з комп'ютером. Ну, у нас, оскільки я більше все-таки працюю з дітками дошкільного віку, то про мобільні телефони ще мова не йде. Але комп'ютери так, вони, звичайно, мають свій негативний вплив. Все може бути і корисним, і шкідливим. Питання в тому, яку кількість часу дитина проводить за тим же комп'ютером. Наприклад, у нас садочок спеціальний, і за допомогою комп'ютерних програм ми і лікуємо. На базі нашого лікувального кабінету є комп'ютери, де встановлені спеціальні лікувальні програми, і під наглядом медсестер-ортоптисток діти проходять лікування. Який відсоток тих дітей, от ми вже перейшли неплавно, фактично, одразу, спеціальні дошкільні навчальні заклади. У нас їх скільки? Двоє, так? Двоє. 46-й садочок – це, власне, садочок, в якому я працюю, і садочок номер 29. Але повинна сказати, що 29-й садок, що наш, вони переповнені. Якщо наш садок розрахований на 95 місць, а в мене на сьогодні в садочку перебуває 145 вихованців. І, звичайно, всі вони мають вади зору більшого чи меншого ступеню. Це діти, я не знаю, 3, 4, 5 років, так? Діти від 2 до 7 років. До 7 років. Але в цьому віці іще, мабуть, рано говорити про проблеми набуті в зв'язку з спілкуванням з комп'ютерною технікою. Це, скоріше, вроджені патології. Друге питання, наскільки вони будуть поглиблюватись уже в шкільному віці. Ми зараз в садочку робимо все для того, щоб коригувати зір, реабілітувати дітей після корекції зору. І досить таки позитивні маємо результати. Коли вперше у дитини перевіряють зір і коли вже одразу можна сказати, що цій дитині варто прийти у ваш садочок чи у 29-й садочок? Ну, власне, коли можна визначити, що є вроджена патологія? Так, це можна, ну, во-первых, даже в роддомі, якщо це видима патологія, мікропедіатр може заметить, обратить внимание і при виписці дати рекомендації педіатру участковому пройти консультацію дитячого офтальмолога. Таких дітей ми смотрим в місяць, в два. И выявляем врожденную патологию, которая требует своего лечения. Есть патология такая, которую мы должны устранить до года. Это катаракты, это глаукома, это тяжелая патология, ретинопатия новорожденных, недоношенных деток, которую мы должны уже до года провести определенное лечение для того, чтобы сохранить зрение в будущем ребенка. Батьки мають перейматися, коли ще вони дружина не народила, так? Можна якось убезпечити себе, вірніше, свою дитину від того, щоб в неї не було певної патології зору, і вона одразу не потрапляла в дитячий садок номер 46, у спеціалізований. Ну, тобто причина патології є вроджена і там вже нікуди... Безусловно, є патологія врождена, є патологія приобретена.
В детских садах эта патология у нас в основном это врожденного характера. Лечим детей с этой патологией. В школьном возрасте это уже присоединяется к нам, уже приобретенная патология. Вот та же самая близорукость в детском возрасте, она встречается редко. Врожденная близорукость высоких степеней встречается, но это очень маленький процент. А вот уже начиная со школьного возраста увеличивается количество близорукости. Я запитував на початку, тифлопедагог, давайте з'ясуємо для широкого загалу, що це за спеціальність, що це за професія, ні, професія лікаря, я розумію. Так, давайте з'ясуємо. Тифлопедагог походить від грецького слова «тифлос». «Тифлос» значить «сліпий». Ну, якщо взяти нас, то це люди, педагоги, які працюють з дітьми. Сліпими або дітьми, які мають глибокі порушення зору. В чому різниця між офтальмологом і тифлопедагогом? Офтальмолог – це лікар. Він визначає… А, все-таки офтальмолог – це в чистому вигляді лікар? Це лікар, так. Він визначає порушення зору, яке там, яке захворювання, ну і так далі. А педагог використовує чисто педагогічний вплив для того, щоб навчити дитину бачити навіть не очима, а збереженими аналізаторами. Якщо дитина сліпа, ніяк ми її не навчимо бачити очима. Ми використовуємо збережені аналізатори. Дотиковий, нюховий, слуховий, смаковий. Всі збережені аналізатори задіюються, і вони компенсують сліпій дитині, наприклад, ну це ми вже глибоко копнули, да, сліпу дитину, компенсують їй те, що вона не може бачити. І у нас дуже багато людей з вадами зору, ну, сліпих людей, які займаються науковими працями, які працюють на комп'ютерах, тому що коли Брайль вивчають, вони відчувають пальчиками і можуть труди якісь печатати, ну, друкувати. Ну, у вас же в дитячому садку? Ні, так, немає. У нас сліпих дітей немає. Ну, це велика проблема. Це навіть в Києві велика проблема. От я закінчила в цьому році, це в мене друга вища освіта, я закінчила Пединститут Київський, інститут корекційної педагогіки і психології НПУ імені Драгоманова. То там, ну, стоїть, ну це дуже-дуже велика проблема в тому, що сліпі діти зараз, діти з вадами зору з'являються не тільки, ну як нам пояснювали, чим далі в Україні, тим більше буде дітей з вадами зору. Чому? Тому що екологія, перетікання різних захворювань і зараз штучне запліднення, отаку тему піднімали. Що, навіть це є причиною. Так, є причиною також порушення зору і виникненню сліпоти у багатьох дітей. У мене в групі навчалася, вона старостою була Леся, у неї дитина сліпонароджена. Ну, вона під час вагітності приймала ліки. Ну, так скажемо. І, ну, так вважаю, що, мабуть, це причина. Ще може бути, зараз, коли йде штучне запліднення, мати майбутня також приймає ліки для того, щоб втримати цю дитину, і потім для цієї ж дитини може бути, не обов'язково, але може бути порушення зору, як складні, так і менші. А ось це до того, як зберегти здоров'я і майбутнє здоров'я. Справді не варто експериментувати там, ну, не те, що експериментувати, не те слово, з ліками, штучне запліднення. Тобто є речі, які все ж таки напряму не пов'язані, але можуть стати причиною проблем із здоров'ям, і зору в тому числі. Ну, я так думаю, що тут можна просмотреть статистику, скільки дітей, рождених іменно при іскусственному оплодотворенні з вадами зору, з пониженим зрінням. Є такі дітки чи ні? Так, думаю, что тут только нужно статистически иметь какие-то данные для того, чтобы говорить, делать это или не делать. У нас есть два специальные заклады, так? Заклады переповнені. Знову такий факт. В 2008 році в школі-інтернаті відкрили спеціальні класи, класи по 12-13 чоловік, спеціальна програма. В чому причина? Тому що дійсно багато дітей, які потребували? Багато дітей, так, і саме в загальноосвітній школі-інтернаті в 2008 році були відкриті спеціальні класи, де можуть навчатися діти з різними зоровими патологіями.
вчителі в цих класах працюють за програмою для загальноосвітньої школи. Тобто інтелект в цих дітей є норма. Але ці діти мають можливість в другій половині дня відвідувати спеціальні заняття, такі як працюють з тифлопедагогом, такі заняття як корекція вад розвитку, соціально-побутове орієнтування, логопед працює на заняттях розвиток мовлення, лікувальна фізкультура та ритміка. Також по положенню наповнюваність цих спеціальних класів до 12 учнів. Також в нашій школі-інтернаті є інклюзивні класи. Це вже середня школа. На сьогодні це 5-6 клас, де по положенню наповнюваність до 20 учнів. Результати ось таких спеціальних програм, будемо говорити, і навчальних в тому числі, вони є? Це питання і до шкільних закладів, і до вас. Тобто можна вже з 2008 року сказати, що зір у таких дітей, якщо не поліпшився, то принаймні не погіршився, а можливо деяких ви взагалі вивели на абсолютно нормальний показник, і вони можуть відвідувати звичайну школу. І, до речі, що робити тоді, коли показники не поліпшились, і дитина все ж таки із вадами зору йде в школу? Що робити в загальній школі? Про результати поки що. Результати які? Дуже важливим є момент втримати зір хоч би на тому рівні, з яким дитина прийшла до школи. Вам це вдається? Ну, понимаете, дело в том, что в эти специальные классы специализированные мы направляем детей слабовидящих, только тех детей, у которых глубокая глазная патология. Я так думаю, что еще одной из причин открытия этих классов является то, что у нас в городе нет этой специальной школы. Есть в Славутске, есть в Киеве. То есть отдавать ребенка в другой город, это сложно для семьи. Поэтому это очень удобно, это хорошо, это для родителей, скажем так, находка. Тобто звичайні батьки, звичайна сім'я може віддати дитину для навчання? Ні, показання є для направлення, це слабовидячі. Так. Ну якщо є проблема із зором, тобто вона там не сирота, не... Ні, независимо від того, що сирота або інвалід, або що... Ой, ну, якщо інвалід по зрению, то, звісно, йому показання для обучения в этих классах. А так любой ребенок, если есть показания, может любой ребенок попасть в эти специализированные классы. Ну, я хочу доповнити, у нас співпраця зі школою-інтернатом, багато наших випускників з значними вадами зору йдуть в школу-інтернат саме в ці класи. І ми досить часто відвідують вчителі молодшої школи наш садочок, приходять на заняття, і наші вихователі бувають на заняттях, на уроках у молодшій школі, саме в таких класах в школі-інтернаті. То дуже приємно бачити, що ті надбання, які були в садку, що ми, якщо зір десь підкоригували, то він не погіршився, або навіть бачимо позитивні результати, що й покращився. І якщо говорити про результативність взагалі, ось такий красномовний приклад. У нас в садочку старших груп дві, а підготовча група для дітей з 6 до 7 років – одна. Про що це говорить? Що після 6-го року життя ось іде інтенсивна корекція зору, потім реабілітація діток. І на 6 років багатьох дітей ми виводимо на одиницю зору. І ось ці діти йдуть в звичайні масові школи. А у підготовчій групі залишаються лише діти з складними патологіями. Тобто, які, вірогідніше за все, будуть навчатися потенційно, від... Так, потенційно це вже учні майбутні школи-інтерната. Коли переживати батькам? Коли вони мають прийти до вас і, я не знаю, хто виписує направлення в дитсадок або в інтернат? Чи можна потрапити, не будемо говорити інтернат, в спецкласи? Спецкласи, школи, так. Школи із спецкласами, не будучи в дитсадку. Можна робити так? Давайте спочатку, коли переживати? Переживать нужно сначала с рождения ребеночка, потому что патология врожденная есть видимая. То есть тогда, когда сами родители могут заподозрить, что есть какие-то изменения со стороны зрения, тогда они берут ребенка быстренько в любом возрасте, если или месяц, или две недельки, они бегут к офтальмологу, жалуются, тогда мы уже принимаем меры. Ну, в поликлинике существуют обязательные профилактические осмотры. Это в месяц, в два, тогда, когда по рекомендации или микропедиатров родильного дома или участкового врача
направляются такие дети на консультацию к нам, и мы уже выявляем, ну, конечно, в этом возрасте выявляется грубая патология, имеется в виду врожденная, которая требует немедленных консультаций и в институтах глазных болезней, и которая затем, скажем так, последует или оперативное лечение, или консервативное лечение этой патологии. Вот. Затем мы смотрим детей в 3-4 месяца, в годик. Вот. Уже начиная с года мы можем выявить такую патологию, как дальнозоркость, астигматизм, амблиопия. Обследуя ребенка уже в год и два, в годы три месяца назначаем очковую коррекцию. Но до 3 месяцев, до 3 лет, естественно, проверить остроту зрения мы не можем. А вот уже, скажем так, в цифрах, в процентах мы можем сказать, какая острота зрения, начиная с 3 лет. Тогда, когда ребенок уже может говорить, общаться с другими людьми, свободно может рассказать по табличке. Ну, проверим, можем проверить по таблице остроту зрения. Затем детей мы смотрим в 5-6 лет перед школой. Вот, то есть, если родители относятся к этим профосмотрам добросовестно, но вероятность пропустить патологию очень маленькая. Я так розумію, що у вас дуже високий відсоток виявлення або погіршення зору, або патології, якщо це значна хвороба вже, на ранніх стадіях. Безусловно, так. Да. Особливо така тяжела патологія, як катаракта, глаукома. Это та патология, которая выявляется в первые месяцы жизни ребеночка. И еще есть такая патология, очень, скажем так, тяжелая. Это ретинопатия недоношенных, и об этой патологии нужно говорить. Почему? Потому что рождение детей до 35 недель и с весом до 1,5 килограмма может грозить дальнейшим слепотой. Поэтому у нас в областной больнице есть специалисты, которые осматривают эту группу риска детей. И... Направление в дитячий садок специальный, чи специализованный, и в спецклассы. Врачи-офтальмологи детской поликлиники. Через поликлинику, так? Безусловно, конечно. Звичайно. Конечно, только врач-офтальмолог может. Тобто, знаете, мати зараз чи батько, яка сім'я дивиться нас зараз, перевіримо зіру у дитини, перевірили, погано, все, побігли до вас отримувати. Это специализированные классы для слабовидящих детей. Это не просто классы для детей, у которых просто пониженное зрение. Есть норма. Так, острота зрения... А ось яка норма? Ниже 40%, ниже 0,4. Острота зрения должна быть у ребенка для того, чтобы он был направлен в специализированный класс. Тобто минус 4, так, если традиционно говорить. Нет, не минус 4. Минус 4 – это вы переводите на близорукость. Это сила так, стекла минус 4. Острота зрения 40%. Ниже 40%, вот так. С коррекцией. Это в очках. Це ми говоримо про спецклас. Це спецклас, для соціального садочка трошки інша справа. Для спеціального садочка не обов'язково дитина має бути зовсім слабозорою. Це можуть бути якісь патології, відхилення зору на ранніх стадіях. От чим цінність, що чим раніше виявлена та патологія, тим краще вона піддається корекції. І для того, щоб потрапити в спеціальний садок, ну, батьки повинні зробити такі кроки. Ну, найперше, звичайно, відвідати лікаря-офтальмолога. І лікар дає направлення до дошкільного закладу, де чітко вказує діагноз. З цим направленням батьки приходять в садочок або в 46-й, або в 29-й, ну, якщо ми говоримо саме про садочки для дітей з вадами зору, отримують на руки протокол. Протокол – це для проходження лікарів і направлення на медико-педагогічну комісію. І ось уже медико-педагогічна комісія на основі лікарського діагнозу, огляду лікарів, видає витяг про те, що дитина має перебувати в дошкільному закладу спеціального типу. Для деяких дітей такі направлення даються на рік. Це якщо вади зору незначні. Що це означає? Що протягом року дитини може відбутися корекція, зір відновитись, і тоді по статуту нашого садочка дана дитина виводиться із складу вихованців закладу, і батьки віддають в заклад звичайного типу. А на місце цієї дитини приходить дитинка із вадами зору.
Це... У вас, я знаю, в дитсадку, здається, це було видно вже в сюжеті, навіть програми з корекції зору застосовуються з використанням комп'ютерної техніки. Так. Це не, знаєте, це все правильно? То лікувальні програми, так. Комп'ютерні лічебні програми по ліченню косоглазії, амбліопії, близорукості. Це лікувальні. Це лікувальні. Я розумію, але знаєте, ну це ж монітор, це все рівно. Звісно, це спеціальне упражнення, тільки в залежності при допомозі комп'ютера, так. Це якраз от той випадок, коли ми говоримо про корисність, да, положительний. Положительний ефект, позитивний ефект, але в певних часових межах. Тобто дитина за монітором комп'ютера в лікувальних цілях молодшого віку до 5 років може провести не більше 5 хвилин. Ну, у нас, я розмовляла з нашими медсестрами-ортоптистками, в середньому один вихованець 1,5-2-3 хвилини – це максимум. Це якраз той час, коли зашкодити добре. Не можна. Давайте трошки розширимо аудиторію. Тобто ми говоримо про дітей, які дитсадки відвідують спеціальні або спецкласи. Ось для решти батьків, ваші ж то діти все одно дивляться мультики, а ваші діти все одно використовують телефони, гаджети, так, планшети. Так, і як це? Як ви їм пояснюєте, не знаю, чи їм пояснюєте, чи батькам, що батькам, взагалі конечно. Тотальна заборона на використання, як? Батькам пояснюємо. До 3 років ми не рекомендуємо показувати телевізор, не рекомендуємо працювати за комп'ютером. От до 3 років. З 3 років розрішаємо 15-20 хвилин, ребеночку можна дивитися. Те же самые мультики, можно поиграть за компьютером, но 15-20 минут не больше в день. Деткам старшего возраста, школьного возраста уже немножечко расширяем. Где-то до получаса, до 40 минут. До 40 минут, да. Максимум до 40 минут. И дети, и батьки дотримуються цих рекомендацій? Ні, ну ми ж не приходимо до них додому, ми ж не можемо контролювати. Ми можемо тільки дати свої рекомендації. І взагалі в школі і інтернаті теж є кабінет апаратного лікування очей, який обладнаний. Всього апаратів у нас 9. Дякуючи благодійному фонду з Італії, 2-3 роки назад вони нам придбали нові апарати, які відповідають новітнім технологіям. І також є лікувальні, комп'ютерні програми для лікування косоокості та амбліопії. Вам не здається, це вже й до аудиторії питання, що якщо говорити про загальну школу, там, мабуть, і про ваші навчальні заклади, хоча я там не був, я не знаю, можливо, у вас по-іншому. Я про що веду мову? Ніхто не вчить дітей захищатися від ризиків, від ризиків, які несуть ризики. Так? Тобто, від скільки годин проводити за комп'ютером, скільки, як правильно читати, як там розташовувати монітори, яка відстань має бути. Немає, знаєте, попереджувальних написів в загально-середньоосвітній школі, що, шановні, ви втратите зір, якщо будете проводити там більше години на добу за комп'ютером. Чи він у вас принаймні погіршиться? Ось є ось таке, знаєте, суспільство начебто відсторонилося від цієї проблеми. Ми говоримо про те, що кожна школа має бути комп'ютеризована, а не говоримо про те, для чого ці комп'ютери там використовуються. Давайте педагогу слово. 34-та, здається, школа, так? Назвіть себе, будь ласка, як вас звати? Скірдагана Васильівна. Працюю вчителем початкових класів ВНВК номер 34. Я хочу сказати, що дійсно з кожним роком дітей, які приходять до нас в перші класи, з вадами зору стає все більше. І хочу наголосити на тому, що зараз у мене 4 клас, і за 1, 2, 3, 4 клас мінімум одна дитина під час проведення постійних медичних оглядів дає результати погіршення зору. Наприклад, в цьому році у нас у вересні був медичний огляд, і двоє учнів із мого класу отримали направлення до лікаря-офтальмолога. Коли діти приходять до нас в перший клас, перше, що ми робимо, це рекомендації батьків, і вони приносять нам довідки від лікарів, які вади є у дітей. Далі медичний працівник нашої школи заповнює сторінку здоров'я в нашому журналі, де відповідно до цього відбувається розсадка дітей за партами. Тому, а які проблеми у дітей переважно? Це от короткозорість чи це, знаєте, щось ну, пострашніше? Найбільше короткозорість. У мене тільки двоє учнів, у яких зовсім інші вади здоров'я, і вони постійно відвідують офтальмолога.
їм приділяється найбільша увага. Далі робота наша, робота вчителів для того, щоб слідкувати за тим, щоб ці діти почували себе комфортно, створити умови такі, щоб діти із нормальною, яких немає вад зору, щоб вони і надалі не погіршували свій зір. Що це? Наприклад, постійно слідкуємо за тим, щоб гарне було освітлення. Наприклад, саме цей клас, в якому я зараз працюю, коли діти прийшли тільки перший клас, батьки саме того учня, у якого найбільше були проблеми з здоров'ям, перше, що вони поставили питання, це у нас погане освітлення в класі. Дякуючи батькам, тому що ви знаєте, що школи живуть за допомогою. А що зробили? От конкретно. Вони поміняли освітлення. Лампи якісь взяли сучасні, да. Так? Да. І дійсно, давайте, що... скажіть, зараз продовжите. Це справді класна дієва річ, гарне освітлення в навчальному... Безусловно, це не перше умови для того, щоб... Не так дорого коштує, до батьків звертаюсь, будь ласка. Конечно. Купить сучасні лампи, які, я не знаю, люмінесцентні, ці біло... Тут самое главное, щоб робоче місце ребенка було освещено, щоб не було тіні на тетрадочки, на книжки. Ну, і, безусловно, там, расстояние соблюдати. От книжки до глаз у деток... извините, я перебила, наверное. Нет, ничего. Ну, продовжуємо. Значит, расстояние от книжки до глаз у дітей до школьного возраста должно быть 20-25 сантиметров. У деток старшего возраста, школьного, 30-33 сантиметра. Ну, есть физиологическая линеечка, которую можно померить индивидуальное расстояние, то есть пальчики к височку или подбородочек на ладошку. И вот на расстоянии от локотка до начала ладошечки, вот это индивидуальное расстояние ребенка. Знову ж таки, звертаюсь до батьків. Пусть хай кожен сьогодні ввечері, буквально після програми, посадить дитину за стіл, де воно робить уроки, так? І зробить ось так. Вот, просто да, покладе руку, як да, дитина да, має да, зробити. Да, і ви подивитесь, чи витримує дитина правила сидіння, да, так? Да. І діти, ви знаєте, в начальних класах ні, діти то вже... того, що, із-за того, що вони стараються писати, їх вот наклоняють, наверное, не знаю, що. Поэтому родители должны обязательно садить правильно за письменный стол или парта, может быть, есть. Я своим детям, скажем так, придумала такое устройство. Я купила два ремешочка, привязала к стульчикам и одевала как ранец. То есть я фиксировала ребенка, и он не мог наклоняться ниже. Вот, скажем так, потом это... Потом привык. Привык, да? Да, я рекомендую своим пациентам. Плюс гарна осанка. Своим родителям, да. А я знаю, что у вас в классе есть плазмовый телевизор. Це, знаете, вот питання до того, з одного боку, гарно и, ну, класна година, дозвілля більш таке, ну, змістовне. Тобто, якщо подивитись якийсь там голівудський там мультфільм, ну, чому б і ні, так? Все ж таки, для загального навантаження на учня це додатковий тягар. В даному випадку на очі. Якщо говорити взагалі про шкільну програму, ну, це початкова школа у вас, а якщо середні, старші класи, гаджети і таке інше, як ви поясните телевізор в класі? Ну, я пояснюю телевізор в класі тим, що ми відповідаємо зараз сучасним технологіям і від нас це вимагають. По-друге, хочу сказати, що готуючись до уроку, на уроках ми використовуємо мультимедійні презентації. Я хочу відмітити, що це... Ну, взагалі, дуже гарно, тому що, наприклад, вибрати шрифт на урок я можу той, який потрібно дітям. Тобто, так, не зважаючи, чи дитина сидить на першій парті, чи вона сидить на останній, вони все дуже чітко бачать. І, наприклад, якщо раніше ми вивішували малюночок на дошці, ну і ви розумієте, якого він був формату, то зараз цей малюнок на великому екрані, звичайно, що це зовсім інша річ. Ми стараємося не перевантажувати учнів тим, що вони дивляться плазмений телевізор. На уроці це мультимедійні презентації, і ми саме наголошуємо, ну, окремий проміжок часу саме на цій презентації, тобто це не весь урок. Це якийсь певний елемент уроку. Наприклад, за допомогою плазмового телевізору ми можемо використовувати дуже гарні зараз анімаційні фізхвилинки для зору. Тобто дитина не просто виконує наші завдання, подивилася очима вправо, вліво, вверх, вниз. Вона спостерігає, наприклад, це рухомі м'ячики, рухомі новорічні іграшки, рухомі предмети, рухомі різні фігурки, за якими вони слідкують зором своїм. Це дуже добре, тому я не вважаю, що це перевантаження. Якщо подивитися якийсь мультик, він включається у нас
починаючи з 5 годин вечора, тому що група подовженого дня у нас до пів шостої. І саме з 5 до пів години це може включитися мультик. Я вас запитаю так, що в кожній ситуації є хтось винний чи винуватий в даному випадку, якщо ми говоримо про погіршення зору у дітей. Якщо це не школа, то відповідно це батьки. Слідкувати за тим, скільки діти дивляться телевізором, телевізор або користуються гаджетами, ніякої можливості у вас, у ваших колег, у педагогів, так? А давайте батькам слово. Що вони скажуть, будь ласка? Як боротися? Як дитину змусити робити так, як потрібно? Добрий вечір, мене звуть Круговцова Світлана. У мене дитина, у неї невроджена вада зору, вона перехворіла у 3,5 роки, і в нього з'явилася косоогікість. Коли ми пішли вже до поліклініки, я побачила, що в нього близорукість 0,2-0,4. І вже ми ось о третій рік навчаємося, то вже в нас поліпшився зір, вже 0,9 одиниця. Ми вийшли, що в окулярах, що без. А де навчаєтесь? Ми навчаємося в садочку. А, в садочку. В садочку, 46-му, да, третій рік. Зрозумів. То поліпшився у нас зір добре. І я дивлюся, що коли ми знаходимося вдома, хворіємо, зір може трошки погіршитися, а коли ми, там місяць буває, коли дуже вже тяжко хворієш. А коли у нас кожен місяць є показання зору. І ми дивимося показання зору кожного місяця. Як ви з дитиною своєю спілкуєтесь вдома? Я розумію, що скільки? 5-6 років? 6. 6 років. Ну, я розумію, що в неї ще немає планшета особистого там, чи наприклад, смартфона. Коли просить... Але є телевізор, є комп'ютер, мабуть, що? Комп'ютер є, але на комп'ютері я можу дозволити там хвилин 10-15, не більше. Подивитися якийсь мультик або пограти в якусь навчальну гру. Ну, телебачення буває, ми поставили телевізор... Подальше, щоб десь 3 метри було у нас розстояння. Ну і намагаюся, там, щоб ті гралися. У мене двоє дітей. Там подивилися годинку телебачення, все виключили. Або книжки читаємо, або граємося. Там. Якось так намагаємось менше спілкуватися з телевізором. Все залежить від батьків, все ж таки. Я воспитатель 46-го сада, Лисенко Людмила Федоровна. Я работаю с детками с 3 лет. Почему эта тема меня волнует? Мои дети занимаются за компьютером, нам подарили ноутбук родители на группу, и я вижу очень много положительных результатов именно для умственного развития детей. Значит, и вопрос, мне кажется, вот так поставить... Из двух частей. Это гигиена работы за компьютером или просмотра телепередач и культура потребления, будем так говорить. То есть гигиена зависит исключительно от родителей, потому что купить, если уж вы купили ребенку компьютер, постарайтесь купить ему, чтобы монитор соответствовал полностью всем требованиям. То есть если раньше, я думаю, многие помнят, детям, беременным женщинам, то есть это излучение, там и электрическое излучение, магнитное излучение, то последние модели мониторов предполагают, что и маленькие дети, и беременные женщины могут работать без вреда для себя, что касается излучений. А вот зрение... Значит, я не буду очень там много характеристик. Возьмите самый лучший монитор, какой вы можете. То есть избавьте ребенка от мерцания перед глазами, чтобы зерно было самое мелкое, скажем так. То есть чтобы этим зрение не нарушать. Это одно из многих. Кроме того, расстояние до монитора, скажем, немножечко разнится от расстояния к книге. Мы его уже проверяем не так. А вытянув руку, и не детскую, а свою, то есть 50-70, и зависит, опять же, от диагонали монитора. Чем больше диагональ, тем немножко дальше нужно садиться. Дети работают у нас за ноутбуком. Значит, если один ребенок работает, им всем очень интересно смотреть. Это обучающие игры, развивающие. И, даже, скажем так, то, что ребенок учится владеть мышкой –
если вы помните, обезьяна спустилась с дерева, взяла в руки палку, превратилась в человека, то есть не только человек создает орудие труда, но и орудие труда формирует развитие мозга человеческого, то сейчас я наблюдаю вот у маленьких детей, если ребенок взял в руки мышку и довольно отдаленное, скажем так, действие, то есть то, что он щелкнул, и то, что происходит на экране, по-видимому, формируются какие-то связи на уровне нейронов, то есть эти дети развиваются совершенно по-другому. Ну, нельзя, конечно... Знаете, я додам до ваших слів, що мені видається абсолютно неймовірним, фактично неможливим ті вимоги, які ставлять офтальмологи перед батьками. Тобто 15 чи 30, чи навіть годину в день перед комп'ютером – це нереальні цифри. Однозначно, на практиці це значно більші цифри. Я продовжу. Так от, починає учити таких от маленьких дітей, ми можемо сформувати відношення до комп'ютеру не як до ігрушки, культуру, а як інструмент, культуру пользователя, як ми говоримо, юзера. Я ж сказав на початку, дякую. То есть, один ребенок работает, остальные для того, чтобы они не смотрели в этот маленький экран, скажем, они сидят дальше, у нас просто ставится мультимедийный экран. И дети смотрят за работой, за своей, они могут уже насколько сконцентрироваться, что мышка здесь, а смотрит он перед собой. И точно так же все остальные смотрят. То есть ребенок может сделать несколько подходов по 2 минуты. То есть вот он выполнил определенное задание и... Однозначні плюси від новітніх технологій. Я хочу ще додати такий момент, що ми працюємо з батьками, але ж батьки не мають змоги контролювати своїх дітей вдома. Тому що зараз що у нас? Канікули. А батьки де у нас? Вони ж не вдома сидять з дітьми цілий день. Ну, це питання по батькам школярів. А якщо говорити про батьків дошкільників, то тут також питання про відповідальне батьківство. Мамам і татам набагато легше посадити дитину чи за комп'ютер, чи за телевізор і займатися своїми справами. Замість того, щоб почитати книжку дитині, замість того, щоб погратися з дитиною. Це спрощує життя батьків. І я вважаю, що проблеми з зором, основна проблема з зором не через те, що є комп'ютери в школах, або не через те, що діти займаються на комп'ютерах в садочках, бо це все-таки мізер часу вони там проводять. А основна проблема – це безконтрольне споживання комп'ютера, якщо так можна сказати, дітьми вдома. Це недогляд батьків або осіб, що їх замінюють, які спрощують собі таким чином життя. Це вже питання до батьків швидше. Я хочу додати, що коли батьки будуть вибирати ігри для дітей комп'ютерні, ну, для дошкільників, наприклад, краще вибирати розвивальні ігри. А то, знаєте, вибирають доганялки, стрілялки і так далі. От оці ігри, доганялки, стрілялки, от вони і затримують дітей біля комп'ютера і портять зір. А розвивальні ігри, якщо буде дитина певний час займатися цими іграми, то буде тільки користь. І батьки будуть знати, що до 12 хвилин. От 12 хвилин. Все ж ну, таки. Так от. Ні, ну справа в тому, що у нас от в садочку, я буду говорити за наш садочок. У вас специфічний контингент, і ваші батьки, вони абсолютно свідомі, чого вони там знаходяться і що роблять там їхні ну, діти. Це по-перше. По-друге, що у нас налажена велика робота з батьками, проводяться для батьків консультації. Бо не всі батьки знають деякі факти, як краще зробити для своєї дитини. І ось саме для того у нас є консультпункт. В кожній групі є батьківський куточок, де, по-перше, є динаміка зору. От мама сказала, що я бачу динаміку зору. Як вона її бачить? Вона не приходить до лікаря і не питає. У групі все це розписано. Медсестра дає дані, вихователь заносить ці дані до батьківського куточка. І поряд консультації для батьків – як покращити зір дитини? Зайшла мама забирати дитину. Поки їсть чи вдягається дитина, мама має змогу почитати. Отут уже інформованість батьків покращує зір дітей. Кілька хвилин, і давайте на цьому і зупинимось, власне. Як покращити зір дитини? Я хотів глобально ще розглянути питання про те, що, ось знаєте, Веселівка у нас під Кіровоградом село, там є школа здоров'я. Так вони там і мішечки з сіллю на головах носять, і гімнастику роблять. Я думаю, це однозначний плюс, і школа орієнтована на такий спосіб життя у дітей,
Вона однозначно на випускних класах збереже, ну, матиме вищий показник по зору, ніж решта шкіл області. Я хотів сказати про те, що школи області, як і всі України, приділяють, ну, якщо не недостатньо, то абсолютно мало уваги ось збереженню зору. Я не знаю, враховують це навчальні програми, не враховують? Я думаю, що не враховують, тому що спочатку у нас навчальні програми, комп'ютери, а потім решта, а потім здоров'я. Все ж таки про те, як зберегти. Я не знаю, актуальний лозунг сьогодні їсти моркву, я не знаю, там ще щось. Тобто, конечно, такі побутові речі абсолютно. Недостатньо, звісно. Ну, а перше місце – це соблюдення зрительного режиму. То, о чому ми говорили вот, в процесі передачі. Тобто, просмотр гігієна зрення – це просмотр телевізорів, работа за компьютером, работа с мобильной, ой, игры на мобильных телефонах, сокращать до получаса в день, это я для школьников говорю, значит, не больше получаса в день. В школьное время, выходные дни допускается 40 минут, можно до часа. Затем полноценное питание. Что значит? Я так думаю, что в наших семьях достаточно полноценное питание у детей, но в рацион нужно вводить те продукты питания, которые богаты теми витаминами, микроэлементами, которые необходимы для зрения. Потому что недостаток некоторых витаминов тоже ведет к снижению зрения. Это основные витамины. Это витамин А, Е и С. Вот добрались мы до моркови. Витамин А – это все красно-желто-зеленые продукты растительного происхождения. Жирорастворимый витамин А находится в молочных продуктах, в твороге. Витамин Е – это продукты, ну, сливочное масло, это, ну, скажем так, жиры. Сливочное масло, соевое масло, сметана, сливки. То есть желательно, чтобы эти продукты питания обязательно входили в рацион ребеночка. Отвары шиповника – это витамин А, витамин С. Все цитрусовые, красно-желтого, зеленого, только не в избыточном количестве, а понятно, что там... А ну, что не варто больш... есть? Не зависит. Острота зрения не зависит от какого-то одного продукта. Полноценное питание должно быть разнообразным. Я знаю, что в подлітковом віці, чи у, ну, середній вік беремо, там, четвертий клас і старше, да? На фізичні навантаження іноді ставлять під загрозу. Чи може стати причиною так, погіршення зору? Так, тому що діти... Стресові нагрузки, навантаження. Можливо. Діти в спеціальних класах, інклюзивних класах у нас мають слідуючі діагнози. Це гіперметропія, міопія, астигматизм. Також є діти, ну, діти з косоокістю, ністагмом. Також є діти з глаукомою і катарактою. Так. І для них є певні протипоказання щодо фізичних навантажень. Врач указує групу фізкультури. Врач це вказує. Ні, так, я буду до того, що якщо дитина там... дає рекомендації вчителю. Ну добре, давайте на особистому прикладі. Не дивіться, що такі худі і кашляють. Так, я там в дитинстві там займався танцями, потім пішов на дзюдо. Мені сказали, ні, на дзюдо не потрібно, тому що це близорукость противопоказана. От бачите, я про це і думав. Тобто все ж таки і з цим потрібно бути обережним батькам все ж таки. Тому що деякі види спорту, деякі фізичні нагрузки, вони можуть дати ускладнення. Вот, в частності, при близорукості може бути відслойка сітчатки, розриви сітчатки, які ведуть до сліпоті. Тобто не треба робити різких рухів, це до батьків звертаюсь. Тобто якщо дитина весь вільний час сиділа перед телевізором чи перед комп'ютером, не треба її ривком кидати на якусь спортивну секцію і на цьому все. Треба обережно підходити до кожного кроку, так? Звісно, советоваться, якщо є вже у дитини патологія зрення, повинні советоваться з врачами фізкультурних диспансерів. Есть у нас физкультурный диспансер, где работает врач-окулист, который может дать хорошие рекомендации по выбору той секции, которая интересует. Да. Є питання? Питання немає. Я можу ще доповнити. Ось ви сказали про наш садочок, що з вами все ясно, ви спеціальний садочок. Ну, тобто я сказав ясно, що батьки ваші свідомі. Вони справді, знаєте, ну, або розіб'ють той телевізор, або... Поки дитина маленький, більше внимання. Тим більше дитина маленька, легше контролювати. Я хочу сказати ще таке, як то кажуть, предупрежден, значить вооружен. Ми свої знання передаємо ще й вихователям звичайних садочків. Справа в тому, на базі нашого дитячого закладу досить таки часто проходять метод об'єднання вихователів закладів міста.
І коли вихователь дає на групі заняття, то корекційна робота відбувається ж не тільки під час роботи з тифлопедагогом або під час корекції зору в медичному кабінеті. Під час занять вихователь також проводить корекційні вправи. І коли ми даємо заняття на місто, то, звичайно, після цього заняття, коли йде розбір заняття, ми акцентуємо увагу колег на те, які корекційні педагогічні вправи були використані. Для того, щоб вихователі садочків загального типу могли це впроваджувати в свою роботу. І таким чином профілактика захворювань зору для дітей в закладах масового типу також буде мати місце. Дякую всім. Ми говорили сьогодні про те, як зберегти зіру ваших з нами дітей. Я хотів якось розділити висновки для вчителів і для батьків. Все ж таки висновок буде єдиний для всіх. Більше уваги до дітей. Все. Для вчителів більше уваги приділяти, я не знаю, там, педагогічним прийомам і використовувати їх під час навчань, під час уроків. Тобто робити якісь гімнастики, робити щось специфічне, чого я не знаю, але знають вони, ви знаєте, спеціалісти. А батькам просто більше уваги до своїх дітей. І тоді їх здоров'я взагалі буде міцнішим, а не лише зір, про що ми говорили сьогодні. Насамкінець оголошення наступного плану. З 9 по 14 грудня в Україні проводиться тиждень права. Ми неодноразово висвітлювали гострі теми щодо цих проблем. Захист прав громадян. Напередодні тижня права, ток-шоу «Ми» пропонує вам, нашим глядачам, взяти безпосередню участь у формуванні правової тематики нашої програми. Отже, з 9 по 14 грудня. Надсилайте нам свої пропозиції, власні проблеми, приходьте, телефонуйте, пишіть до редакції, адреса в Фейсбук у нас є. Що потрібно змінити в нашій державі, аби поняття «право» перестало бути гарною вивіскою? Гасло буде таким: виконуй обов'язки і захищай права. Отже, тиждень права, почекаємо на ваші теми. Це було ток-шоу «Ми». Дякую, що дивились. Хай щастить!